Вітаю, це Радіо НВ. Прийшов час нашої інформаційної варти. Ну, як нашої, знову ж таки. З вами я, Сергій Фурса, і зі мною немає Віталія Сича. Але з нами, як завжди, Трускавецька, з самого серця Карпат. І сьогодні з нами депутат Ярослав Железняк, який неправильно встановив мікрофон, про що зараз іде сигналізує технічний співробітник, просто кричить на мене там. От, за трибуною звикли, одразу мікрофон піднімаєш, коли виступаєш. Ну, це якийсь фалічний символ виходить у вас там в Верховній Раді. Так, давай, не будемо. Нас і так всі ображають. Да, от сьогодні ти, так, слухай, сьогодні ти будеш відповідати за всю Верховну Раду. Сьогодні ти без Гетьманцева вже прийшов сам, доведеться тобі самому відповідати. І будемо ми говорити, напевно, про гроші переважно. Наші, російські, американські, переважно про наші. Але я хочу розпочати з приємного. Приємного, що тут карлик-алкоголік Медведєв сказав, що в Україні потрібно зробити десатанізацію. І от сьогодні СБУ розпочала десатанізацію України, насправді, бо зранку всі ми раділи з того, що Служба безпеки прийшла з обшуками до Лаври. Да, здавалося б, ніколи туди не дійде дух навіть СБУшника, бо руський дух там був занадто сильний. І це такий ну, був... В СБУ там теж був руський дух. О, і прихильники... Московського патріархату. Да. Дивись, зараз їх стало менше. Да, наскільки я розумію? Це стало можливим... Да, їх звільнили. Ти маєш на увазі Баканова? Ну, в тому числі. А хто там ще був? Слухай, ну... І як це взагалі сталося? Ну, дивись, я не найбільший експерт в релігійних питаннях, але навіть те, що я бачу, що там була ж це Трофімов і його група. Ну, Трофімов – це перший заступник, да, в Офісі заступник президента. Офісу президента до місцевих виборів. Потім там все вони програли і змінили цю позицію. А Баканов, я так розумію, теж там був так чи інакше прихильником цього руського патріархату. І ну, довгий час ми не помічали, що там діє ну, по факту російська агентура. Ну, давай так, потім почалася війна і знайшли у деяких навіть там руські методички. І це вже стало такою проблемою, в тому числі військовою. Ну, давай, те, що помічало чи не помічало, не зважало, я б так назвав, тому що ще з 2014 року було відомо, що через Почаївську лавру росіяни і зброю завозили, і попи Московського патріархату завжди виступали такими провідниками озброєного руського миру. Тобто всі про це знали, але чомусь закривали очі. І зараз розкрилися очі, СБУ вже другу дію проводить, яка дуже-дуже радує. І в перший раз, коли зачепилася лавра, сказала, ну точно нічого не буде. Зараз з обшуками. Огон! Але все рівно нема віри, що це діде кудись далі, і той самий там Паша Мерседес з лаври опиниться, наприклад, за ґратами. Ти віриш в те, що СБУ може піти ще далі? Я сподіваюся. Мені здається, на цей попит умовно-політичний, соціальний. У нас в фракції є багато людей, які прям активно виступають по цій тематиці. Там Соломія Бобровська, Інна Совсун, які ну, вже і там і реєстрували і закони, і слухання пропонували проводити. Ну, ще раз, знаєш там, коли це питання навіть там вони просто ідеологічно там розгойдують суспільство, це одна проблема. Коли це почались вже наводки ракетами і посібництво окупантам, ну це вже проблема військова. Тому те, що СБУ почала на це хоча б реагувати якось, це добре. Я сподіваюся, що далі буде продовження, в тому числі до більш радикальних рішень. А дивіться, були розмови дуже часто про те, щоб заборонити московський патріархат в принципі в Україні. Але і казали, що може якесь таке рішення бути прийнято у Верховній Раді. Але в результаті нічого не прийняли. Чому? Тому що це рішення блокується, я так розумію, на високому політичному рівні, щоб не розгойдувати суспільство. Ще раз, там, я тут, правда, там, не є великим експертом в релігійних питаннях, але те, що є законодавчі ініціативи, які це пропонують, це факт. У нас декілька колег з моєї фракції є авторами цих ініціатив. Ну і от у Інна Совсун, я пам'ятаю її аргументацію в чаті фракції, що вона говорить, ну слухайте, говорить, я не хочу, щоб моїм близьким наводчиками виступали оці люди. І я не розумію, чому
маючи всі факти на руках, ми їх досі не заборонили, цей московський патріархат. Тому ну, її аргументи ну, мають логіку, відверто говорячи. І вона для мене більш ну, притаманна, ніж ефемерне розгойдування суспільства. Ну так, да, тим більше, що якщо зараз можна якось не розгойдувати, тим більше, що ці ж люди, вони саме і займаються розгойдуванням суспільства. Те, що ми зараз бачимо, наприклад, це економічна проблема, ми з тобою також можемо поговорити про те, що росіяни намагаються зруйнувати нашу критичну інфраструктуру, змушуючи владу українську піти на перемовини. І одночасно з цим розкачуючи суспільство, в тому числі через церкву російську, де виходять попи і кажуть, о, дивіться, це ж крадуть електрику, да, відправляють до Польщі або і трошки до Львова і забирають її з Одеси. Дивись, от... Я ж з Маріуполя. Ну, це реально дуже російськомовне місто. Це місто, де ну, важко знайти навчання було на українську. Блін, ми в 20-му році переїжджали, або 21-му, там я лекцію робив в своєму рідному ліцеї, які, ну, там, спеціально, там, метод вступу, там, розумні дітки вчаться, дуже, там, ну, там, олімпіадники. І навіть вони мене питали, чого нас заставляють вчитися українською. Ну, тобто, ну, щоб ти розумів, як би, контекст міста. І тому, от, моя особиста позиція, як людина, яка вчилась російською, все дивилося російською, в сім'ї говорить російською, ну, там, наші, якби, так чи інакше, там, родичі багато російських. У нас зараз чудовий момент все російське зачистити з України нафіг. Потім будемо обговорювати, класний там був Булгаков, не класний, підходить, не підходить, треба було так радикально чи ні. Але от зараз найкраще, що ми можемо зробити, все російське вичистити під нуль з України для того, щоб потім нам не закладали знову коня Троянського по іншим тематикам і знову не розгойдували росіяни, як вони це вміють. І, ну, давай говорити відверто, іноді у них навіть це вдається. Так, да, іноді вдається, іноді люди вірять в те, що, наприклад, електроенергію краде хтось і вивозить чемоданами до Львова чи до багато Польщі. Багато ІПСО зараз от існує, вчора бачив про цю... І ну, намагалися розкрутити, не вдалося про те, що електроенергію будуть видавати по талонам. Це реально, да? Так, мені це присилали. Ну, причому ну, навіть адекватні українські ну, не блогери, але там, скажімо, користувачі Фейсбуку, мої там знайомі, це запостили, ти питаєш, окей, ну, ладно, ти не перевірив інформацію, а от як ти собі уявляєш оце електроенергію по талонам? Говорить, ну, да, якось не так. Говорю, ну, відключати, якщо в тебе талони закінчилися, твій будинок відключається. Це ідеш ж... у сусіда в Бомбереж. Да, підключаєшся там. Ну, тобто, ну, та, ну, але те, що вони використовують цю тематику для психологічних оцих спецоперацій, де там, як вони перекладають, кладається ІПСО. Ну, це правда, да. Вони, ну, вони, вони щиро вірять, що це якось може зламати український дух і ну, вони ненависть до Русні. Вони завжди це вірили. І насправді зараз же, знаєш, дуже часто люди закладають, там коварний Путін такий страшний, страшну змову замутив, що зараз нас Захід кине. Захід не кидає, не кидає, не кидає, не кидає. А змова Путіна дуже проста. В понеділок кидаю ракету, у вівторок мої люди починають писати, що о, так Україні, чому українці терплять, що ви їм відключають електроенергію? Треба боротися за свої права. Щось таке. І те саме в Європі. Да? Спочатку відключив газ, а потім от, а зараз ви замерзнете. І також маєте протестувати, хоч, звісно, Європа і не думає особливо да, протестувати. Нам повезло, ми воюємо до останнього з тупим супротивником. На жаль, великим і безглуздо жорстоким, але тупим. Вибач, офтоп, про тупість. Сьогодні виходить там з російських джерел, у них зараз дві основних провідника руського мира, це Пригожин і Кадиров. Кадиров – це те, що руський мир, але є і Пригожин. І Пригожин зараз розповідає всім, що там це їх внутряк російський, але просто є губернатор Санкт-Петербурга Біглов там якийсь. І Пригожин зараз на нього наїжджає. Знаєш чому? Тому що він на вибори Біглову дав гроші і очікував, що той йому дасть за це підряд, а той підряд не дав. Ну, і людина виходить і публічно про це каже. Дивись, насправді, от якщо там подивитися на ситуацію з точки зору геополітичної, це добре, що зараз навіть ми обговорюємо, що говорить Кадиров і Пригожин на рівні, ну,
що це якісь особи, да, які ну, є там значно впливовими в Російській Федерації. Тому що я впевнений, що у них там і всередині не дуже велика підтримка, і тим більше це сигнал для всього світу, що, ну, м'яко кажучи, ось вона еліта, якщо її можна так назвати, російського миру і ну, російського цього всього світу, який вони намагаються побудувати. І це показує, ну, всім, навіть там найбільш упоратим, умовно, тому що Ірану, умовно, да? Да, Іран так і що, да, але що, ну, умовно, ось куди йде еволюція, і, ну, відверто, воно, ці люди це розвалять, і тому вони будуть на програшній стороні. І я впевнений, що умовно та ж розвідка Китаю, да, яка, ну, м'яко кажучи, переслідує зовсім інші свої цілі, вони теж дивляться, що конструктивна, якщо їх можна назвати, там частина російських оцих всієї оточення Путіна вже втратила силу, а залишились, ну, такі упораті, безмозглі і, знову ж таки, ну, неадекватні в певної міри люди, які, ну, от можуть вийти таке заявити і не розуміючи, що, ну, що трошки не що пішло не так, да. Тому для нас стратегічно, ну, окей, нехай більше трешу з їх боку, менше підтримки навіть від там інших диктаторів. Да, ну, але це просто мене сьогодні вразило. Ну, хоч, напевно, вже не можна дивуватися всьому, що відбувається в Росії, там із кувалдою бігають, і те, що вони заявляють постійно. Але кожен раз я чомусь дивуюся. Але, добре, з іншого боку, можливість дивуватися, от якщо, наприклад, той самий Шабунів не дивувався українським корупціонерам, то, напевно, всі давно б закінчили боротися з корупцією, бо, ну, нема було б сил. Але, от, у мене питання до тебе, як до людини, яка в Верховній Раді, давай так скажемо. От тут минулого тижня президент сказав, що всі корупціонери поїхали з країни. І нікого не лишився, і головне просто їх не пустити назад. Як ти це бачиш? Всі поїхали? Ну, по-перше, якщо всі поїхали, як ви їх випустили? Не всім же їм... Тому що вони корупціонери, вони дали б не всі ж вони, да, не призовного віку. Ні, багато корупціонерів закінчили тим, що вони або продовжують займатися тим, що займаються. Ну, тобто корупцію. Або, ну, умовно притаїлися, знаєш, і вичікують моменту. Тобто сказати, що у нас вони всі виїхали, ні, навіть частина батальйону Монако, да, повернулися. Я сподіваюся, що президент це сказав для зовнішньої преси, для того, щоб отримати більше підтримку. Ну, це так ми, знаєш, wishful thinking. Я теж, коли ми були з делегацією в Японії, звичайно, коли ти просиш гроші, бюджет на армію, ну, якби про корупцію не треба зараз розповідати їм. Але, ну, всередині, ні, рівень корупції залишився, він великий, в деяких сферах, на жаль, навіть більший, ніж був. А де, як на твою думку, він більший, ніж був? Ну, от дивись, що мене от справді непокоїть, і у мене немає відповіді на запитання. От сьогодні вийшла класна новина, що уряд Канади випустив облігації свої для підтримки України на 500 мільйонів. Всі запостили, справді дякуємо величезне за таку підтримку. 500 мільйонів – це приблизно 20 мільярдів гривень. Да? Це от сукупно. Або уряд Японії дав 600 мільйонів, це приблизно там теж у 20-22 мільярди гривень в перерахунках. А на митниці ми по дуже, дуже консервативним розрахункам втрачаємо десь мільярдів 15 в місяць. Кожного місяця. На 12 помнож, це відповідно у тебе буде 150 там, ну, давай навіть 120 мільярдів, я візьму 10 мільярдів. На рівень обігу нелегального цигарок при Януковичі в найгірші часи був 8% нелегала, а зараз 22%. Це мінус 20 мільярдів. Ну, тобто, ми в середині країни не через там те, що у нас там якісь ставки не ті, чи адміністрування, просто через те, що крадуть. Причому крадуть, ну, достатньо децентралізовано люди, яких, ну, те, що називають кримінал, да, або дуже пов'язані з ними. І, ну, про це всі знають, і от ми втрачаємо такі великі гроші. І, ну, це ж корупція. Ну, добре, от всі знають, всі жалі знають, да? Ну. І всі знають, хто, де, як і через яку дірку.
Що заважає? Ну, тобто, нема політичної волі приструнити їх, чи зараз аля не на часі? Ну, мені здається, немає політичної волі. Ну, давай от ще раз, там, те, що, ну, питання, по яким я знаю. Умовно, беремо митницю. Ну, слухай, от заходиш на сайт митниці, заступник. Цей черкаський якось там, цей, ну, знаєш, от це, там, починаючи, не хочу займатися там зараз булінгом, але оці фотографії в синіх костюмах, от як цей, і дивишся біографію, енергетична митниця при Януковичі, таке інше. Ну, і от кадрові рішення, по яким, ну, от там, то ДБР когось піймає, там, по 7 тисяч з фури вимагають, то закрили два поста, щоб свого друга підтримати. Ну, тобто, і, ну, ти питаєш, чому? Пояснень немає. Ну, тобто, там, відверто, ну, все зрозуміло, бізнес жаліється на корупцію, таке інше. Питаєш колег по парламенту, чому ви не звільните, ну, вас же ж там очевидна діра. Говорять, ну, от немає політичного рішення. І все. Ну, от, і на цьому воно, на жаль, закінчується. Ти просто намагаєшся якось там їм бити по рукам, ну, по відвертим вже схемам. БЕП. Ну, от дивись, там не треба ходити. До речі, тут був Шабунін кілька тижнів тому, і він сказав, що БЕП зараз прикриють і обнулять. Ти що, чув таке? Ну, ми з Віталіком спілкуємося на цю тему. Я сподіваюся, що вони навіть долучаться нам допомагати. Але там, ну, дивись, від того, що ми прикриємо-закриємо, ж ситуація не зміниться. Тобто, у тебе є, ну, живий приклад. Умовно, ті ж самі азартні ігри. Ну, дивись. 30 мільйонів за рік заплатили. Ну, це той законопроект, з яким ти зараз ходиш. Я його просуну, я точно відміню їм цю податкову пільгу. Тобто щоб вони... у букмекерів, в тому числі, да, і у казино зараз є податкова пільга. Да, їм під час війни дали податкову пільгу, вони почали платити, не знаю. Ну, у мене це пільга, яка з'явилася тільки під час війни. Це пільга, яка з'явилася під час війни через бюджетний комітет в рішенні комітету, про який дізналися всі після голосування. Ну, для розуміння, через нас наш комітет це ніколи б не пройшло. І вони платять тепер в 10 разів менше податків. Ну, просто. А якщо стратегічна галузь? Сфера послуг у майбутньому є дуже важливою. Воно навіть просто воно навіть просто, ну, по-людськи погано виглядає. І ти, ну, от береш от комп'ютер, заходиш зараз, вбиваєш будь-якого грального гральний заклад. І у тебе буде посилання не на com.ua або UA, там, де платяться українські податки, а на com. І ти от береш, от, ну, цей же там телефон-комп'ютер показуєш БЕБу і говориш, друзі, а ви це не бачите? Ну, це, от я перевірив за хвилину. Відповіді немає. Ти там показуєш їм от в центр міста. Вулиця, метро Арсенальна. Ось цигарки торгують. От вони, от дізнайтесь, звідки ці цигарки, закрийте це нелегальне там заклад, нелегальне виробництво їх. Ну це ж 20 мільярдів, блін, в бюджет одразу. Не роблять. І тому от тут, знаєш, і ти питаєш, окей, ну, значить, якщо не роблять, або корупція, або нездатні. В будь-якому разі треба звільняти. Чому не звільняємо? Немає політичної волі. Тому от ще раз, тут якраз от та історія про зміну кроваті в одному там відомому місці, вона от дуже-дуже підходить. Тобто у нас проблема в, ну, в людях, вже навіть не, ну, закон класний по БЕБу, нормальний, ну, я його писав, ну, працюють. Єдине, що там мав бути конкурс, мав бути призначена порядна людина. Ну, призначили екс-голову податкової міліції, який, що добре, поки що не кошмарить чесний бізнес, але, ну, і боротьби з нечесним бізнесом ми не бачимо. Ну, ми ж казали, що в нас буде дуже все легалізовано і буде ліберально. От, да. Бачиш, в нас дуже ліберально. Хто хоче виробляти цигарки, той виробляє цигарки. Хто хоче робити букмекерський бізнес під час чемпіонату світу. Невидима рука ринку, да, відверто говорячи, дуже стало сприяти цим сферам. От зараз в мене відкритий сайт футбольний, там у Саудовській Аравії сьогодні переграє Аргентину 2-1 зараз. От всі букмекери зараз в шоколаді, да, тому що вони на цьому просто заробляють купу грошей. Приємно ж, приємно. Да, навіщо платити цього податки? Але дивись, ще один момент, коли розпочалася війна, було зниження податків. Майже все після того відіграло назад. І це правильно. А не відіграло одну штуку. 2%. 2%. І реально великі, то що таке 2%? Там 2% ФОП. Тобто є малий бізнес, для підтримки якого зробили цю систему ФОПів. Для малого бізнесу. Але зараз цією системою користуються всі, кому не лінь.
великі супермаркети, великі мережі, будь-хто. І можуть платити просто ці 2%. І під час війни, коли ми кажемо, ой, у нас там нема там грошей, давайте Нацбанк або надрукує, або нам Захід допоможе, але точно в нас там не вистачає на фінансування армії, іноді є затримка певних платежів солдатам, наприклад, на продаї, і що є ганебне, да? Коли... А чому 2%? Чому ці 2% залишаються? Чому не відіграно назад цю єдину пільгу, з якою, я розумію, багато людей заробляє гроші нормально зараз? Окей, давай тільки розділимо твоє питання на дві частини. Перше. Неважливо, скільки у нас йде західної допомоги. Вона не йде на армію. В частині фінансування армії. Армію ми фінансуємо за свої податки. Мита, приватизація, націоналізація, іноді дивіденди, якщо там щось залишилось в державних компаніях. Тому вкрай важливо, от все, що стосується податково свої, от цих за свої, щоб воно наповнювалось. І у нас буде проблема, у нас по бюджету наступного року, який, сподіваюся, сьогодні підпишуть, 1 трильйон 114 мільярдів – це військові наші видатки, а заробити ми плануємо 1 трильйон 300 мільярдів. І якщо через ситуацію з електроенергією у нас падуть податкові надходження, а це, ну, давай говорити відверто, достатньо логічно буде, то у нас буде проблема з фінансуванням армії. Доведеться або друкувати гроші, що вже, м'яко кажучи, погана ідея, або якось скорочувати видатки, що, знову ж таки, ну, майже неможливо. Тому податки – це прям дуже важливо, незалежно від того, там хоч 40 мільярдів, 50 нам мільярдів дадуть. Ну, це там важко буде перекинути ці гроші на армію. Просто такі умови. Друга частина. 2%. Згоден, не найкраща ідея була. Я її не підтримував. А, чесно говорячи, якщо ти спросиш мене, за що я жалію, що я взагалі... На початку війни не заблокував багато речей в парламенті, тому що, ну, як там, війна ж, прем'єр-міністр просить парламент проголосувати, думає, що вони все прорахували, ні, ніфіга, ніхто нічого не рахував. Але повертаючись до самої системи 2%, ми втрачаємо в місяць приблизно 500-700 мільйонів гривень через цю систему. Всього? Менше мільярда гривень? Да. Але, знову ж таки, ну, тут... Умовно, ми переходимо до питання адміністрування. Чи бачимо ми всі ці 2%, ну, це ж від обсягу, да? Да. Умовно, ти там згадав про мережі, не всі мережі перейшли, тому що деяким це невигідно. У них, ну, ти податок на прибуток платиш менше, ніж 2% обороту мережі, тому що вони низькомаржинальні. Там але, ну, добре, торгівельні мережі – це різні, окрема історія. Там різні мережі, да, їм по-різному це вигідно, в залежності від маржинальності. Аграрії, наприклад, я знаю, от, ну, велику, ми навіть законодавство вирішували цю проблему, вони з четвертої групи перейшли на 2%, зрозуміло, що вони заплатять значно більше і вже обратно переходять, намагаються відмовитись. Але тим не менше, беремо от ті ж самі підприємства, рахуємо, як би вони в теорії би заплатили би зараз, тому що війна, там впали обсяги, і як вони платять з 2%, приблизна втрата в грошах 500-700 мільйонів в місяць. Це я беру в тому числі з Ігоркою. Ігорка, то це приблизно там 200 мільйонів, що найменш ми втрачаємо. Тепер, що треба зробити? Я вважаю, що вже достатньо існувала така пільга. Я за те, щоб Міністерство фінансів з цими розрахунками офіційно вийшло з такою законодавчою ідеєю. Єдине, що по-людськи буде нормально зробити достатньо великий перехідний період, щоб бізнес, ну, ми не можемо заднім числом відмінити. Заднім числом ні. Або, знаєш, як це любили робити раніше, там, в грудні прийняти на січень. Ні, ну там дайте адекватний період, там, не знаю, байдуже це буде там до квітня, до липня, але от одразу всіх попередити там. Новий квартал, нове півріччя, система закінчується. Переходьте на вже, готуйте документи, щоб перейти на загальну систему або на ту систему, якою ви були, і спокійно їх повернути до такої системи. Це найкращий адекватний варіант, і чесно тобі скажу, я думаю, що ми до цього прийдемо. Ну і міністр фінансів, він же перша людина, яка у цьому зацікавлена, насправді. І в Міністерство фінансів, саме як організація. Ну так, ну дивись, ну от умовно 500-700 мільйонів гривень на місяць, це те ж саме, що ми дали умовну субсидію на бізнес бюджету. Ну це ж одне, ну по факту для нас в бюджеті це
ну, недоотримали, видали ці гроші. І тут питання цільового використання. Умовно, ми справді, ті, хто зараз користуються цією пільгою, умовно, Ігорка, ми справді хочемо їх підтримувати чи ні? Чи краще це дамо, не знаю, малому бізнесу, який там дає місця від 2 до 5 людей, от тільки так. І мені здається, що от ця ж загальна історія, коли ми комусь там популістично зменшуємо податки, вона неефективна, цільові речі, вони значно краще працюють, ну, це не наша практика, практика світу. О, ну, давай тоді, раз ми зачепили цю тему. Податкова реформа 10-10-10. Що з нею відбувається? Бо щось було голосно-голосно-голосно, а зараз якось тихо-тихо-тихо. Що відбулося? Ну, я б хотів би пожартувати, що останній раз її презентували прем'єр-міністру Великобританії Ріші Сунаку. От, це коли була Ліз Трас, ти маєш? Нещодавно приїжджав, він чомусь не оцінив. Нічого з неї не відбувається. Дивись, вона ніколи не станеться, нічого тут поганого теж немає. Популістична реформа, яку, м'яко кажучи, ніхто не прорахував. Я намагався справді знайти людину, у якої були розрахунки. Там, ну, відверто говорячи, ніхто їх, ну, так... Ну, дивись, Амєлі Недлігач ходили і казали, що в них є розрахунки. Ну, при всій повазі до там Андрія, умовно, я, у нього розрахунків не було, вони були у когось, у Мінекономіки. У Мінекономіки не було, вони відправили до Офісу Президента. У Офісу Президента вони відправили до міфічних експертів. Ми так людину, яка мала ці розрахунки, не знайшли. А враховуючи те, що потім, на жаль, статті про 10-10 і ідеї, від яких комунікував тоді Ростік Шурма, вони вже попали на стол нашим міжнародним партнерам. Наші міжнародні партнери запитали, шановний уряд і Офіс Президента, а ви серйозно? Ті сказали, ні, ми пожартували, і на цьому історія завершилась. Дивись. Я там, моє відчуття, що Ростислав хотів собі зробити реноме на прем'єрську гонку і от якось попіаритись, але вийшло, мені здається, тільки гірше, і з прем'єрської гонки він злетів. Ну, дивись, там взагалі якась історія. Ну, по-перше, 10-10-10, бізнесу, до речі, подобається, бо бізнесу це зниження оподаткування. Я не впевнений. От дивись, я бачив реакцію декількох бізнес-асоціацій, і їм подобається частина про зниження оподаткування. Безумовно. А прибрати банківську таємницю, всі податкові пільги, умовно, 7% НДС, ОПДВ на ліки і таке інше, вони, ну, м'яко кажучи, ні, 3% військового збору теж не підтримують. Да, дивись, але от для мене, наприклад, наведення порядку, саме прибирання всіх цих пільг, це дуже позитивна історія. І використання пільг тільки для тих, хто пільги ці заслуговує. Знов ця історія з ФОПами. Бо є малий і середній бізнес, і за ним дуже часто ховаються не малий, не середній бізнес, да, а великий. І як тільки хтось каже, треба навести лад, вони кажуть, ви хочете вбити малий бізнес. От ви вбиваєте цих малих фопіків, все, ви ворог народу. Але ж мова йде про те, що створено для малих, використовують великі. І це треба прибирати. Дивись. Не знаю, треба для цього знижувати податки в 2 рази чи не треба, але прибирати ці неефективні пільги треба. У нас є 2 дискурси в Фейсбуці щодо податків. Ну, є ще там 10-10 і 5-10, да? Ні, 5-10 це давно є. Вони конкуруючі фірми, але, ну, якщо от взяти, да, там серйозні дискусії, перше, це рівень ставок, ну, умовно, там, рівень оподаткування праці, він офіційний. ЄСВ завеликий. Він великий, да, там ефективна навіть ставка 34,5 виходить, а так, якщо все врахувати, ну, що неправильно, 42. І цей дискурс, він є, він має, ну, достатньо велику аргументацію, таке інше. І інші дискурси, які говорять, що у нас проблема в оподаткуванні, що хтось платить ті ж самі, не, там, ефективну ставку 34,5%, а хтось поруч просто дає конвертам і якось... І не платить. Да, і не платить. І треба вирівняти правила гри, щоб, ну, умовно, платив і Ахметов, і ФОП. От, ну, да, це популістично. І тут ми переходимо до найскладнішої частини. Це якраз те, що просто треба нормально сісти, взяти дані, які у нас будуть після війни зовсім інші. Ну, от ця історія з накопичуванням пенсійної системи не має жодного значення, тому що у нас війна змінить демографію дуже сильно. Ну, і відрахування ЄСВ в тому числі.
і зробити, ну, і вирішити одночасно дві ці проблеми. Якщо це буде, чесно говорячи, ну, я думаю, що ми тоді зможемо міжнародників, ну, просто переконати аргументами. Але говорити, а давайте зменшимо, не знаю, там, ПДВ до 5%. Чому? Ну, тому що так економіка виросте, вийдуть з тіні і всі будуть платити. Ні. Ну, типа, нуль завжди менше, ніж 5%. Тому не будуть. Дивись, до речі, ти сказав дуже правильну річ стосовно того, що в нас буде проблема з депопуляцією після війни. Проблема з тим, що людей, які працюють, буде не більше, прямо скажімо, ніж пенсіонерів. І це величезна проблема, але про яка підганяє нас до чого? До міграції. До того, що ми приречені на міграцію всередині країни. І в Україну. Тобто з інших країн люди мають їхати в Україну, бо інакше ми не витягнемо економіку. А про це ніхто не говорить. І на всіх там бізнес-форумах, які регулярно проводяться, чи то в Україні, чи то можна поїхати кудись за кордон комусь, там завжди говорять іншу річ. Там, давайте зменшимо податки, адміністрування податків, інвестиції, бла-бла-бла. Але це все не працює, якщо нема кому працювати. От фізично, якщо не зможуть люди знайти робочі руки. А про і міграцію ніхто не говорить. Іноді говорять про повернення українців. Ну, добре, хтось, кому не... Що неприємно залишатися в Європі, хто там не облаштував свій побут, повернуться. Але ті, кому там добре, не повернуться. І це факт. І навіть якщо б всі повернулися, все рівно в нас був би депопуляція це останні роки наші. І нам потрібно фокусуватися на міграції як основі майбутньої економічної політики, бо без неї ми не витягнемо. А про це ніхто не говорить. Декілька пунктів. Кількість пенсіонерів в Україні 10 мільйонів, 10,9 мільйонів. Кількість людей, які платять ЄСВ. Тобто, ну, от офіційно... Це да. Довоєнні цифри ще. Ні, ну, воєнні, але, ну, там, останні квартали, напевно, не пораховані. 10,8 мільйонів. Тобто, кількість пенсіонерів більше на 0,1 мільйона, ніж людей, які платять ЄСВ. Це вже офіційні цифри, я думаю, що вони будуть зменшуватись в сторону якраз, ну, відповідно, в перекос буде в сторону пенсіонерів. Це вже проблема. Друга частина. Дивись, що відверто говорячи, там, забустять нашу економіку, і це очевидно, це демографія, вона завжди працює. Чому, умовно, Франція, у неї буде всього класно. У неї класна демографія. В Туреччині класна демографія. Ердоган, м'яко кажучи, не допомагає своїми історіями про інфляцію 86% і керування Нацбанком їх ручним. Але, тим не менш, демографія у них чудова. От в Китаї погана демографія, у них буде падіння. Ну, не падіння, але спад. Стагнація економіки, давайте. Там відповідь на твоє запитання, чому про еміграцію, да, і залучення мігрантів на те не говорять. А всі країни, які це робили, вони ніколи про це не говорили. Тобі треба зробити умови, щоб було цікаво сюди, ну, в Україну приїхати. Які ці умови мають бути? Спрощення отримання довідки, ну, цю історію. Право на роботу. Зараз на роботу дуже важко. Так, да, але ми там значно спростили, бо під час війни прям багато речей поприбирали. І законом вже проголосували, якщо не помиляюсь, не впевнений, що він підписаний ще, але тим не менш. Друге, у тебе має бути тут зарплати більше, ніж в інших конкуруючих країнах. Ну, умовно, тобі в Україну має бути цікавіше, як условному Бангладешцю приїхати, ніж в Грузію. Ну, це умовно і це економія. Третє, це, ну, має бути там якісь системи адаптації, перспективи, таке інше. Ми достатньо толерантна нація. Я сподіваюся, коли ми станемо частиною Євросоюзу вже офіційно, то воно, ми, в нас буде те ж саме, що умовно там чим зіткнулася Польща або інші країни. До нас ми втратимо частину робочої сили, це теж правда. І до нас приїде частина робочої сили, яка буде наповнювати, да, там, ринок праці. Але, ну, так, це проблема. І, ну, щонайменше на там професійному рівні про неї говорять. Той факт, що у нас офіційних безробітних, які отримали цей статус, зараз, під час війни, 236 тисяч, це мінімум з 2003 року за всі часи спостереження, це говорить не про те, що у нас так класно з роботою, а те, що у нас людей багато поїхало, і у нас депопуляція населення. І це
з точки зору навіть вікової піраміди. Всі ці цифри стосовно нашого безробіття, вони завжди були такі собі. Бо дуже велика тіньова зайнятість, і довіряти цим цифрам важко. Ні. Дивись, от ще раз, я тобі не про відсоток безробіття, а я тобі ще раз говорю. Так само офіційна людина прийшла і зареєструвалася. Да, там багато кого ми не бачимо, але навіть під час війни, ситуація не змінилася. У нас кількість от таких людей, навіть там, якщо ми беремо, що чоловіки бояться мобілізації, таки зменшується. І це не добре для нас. Це говорить про те, що у нас іде, ми втрачаємо людей, вони виїжджають, хтось сподівається знаходити роботу, хтось просто ховається від мобілізації, що, напевно, теж є. Але, проблема депопуляції, вона є. І від неї залежить і ВВП, від неї залежить і інвестиції. Ти будеш будувати завод там, де населення буде більше, якщо цей завод спрямований на внутрішнє споживання. Це або логічно. Навіть просто знайти робочі руки, бо ми до війни було багато історій, коли західні інвестори приходили, наприклад, той самий західний регіон, бо близько до кордону, намагалися створити завод і стикалися з проблемою, що нема коло знайти робітників. Просто фізично нема робітників. І це не просто фантазія, а зараз ця проблема буде більшою. І ти сказав, Польща, да, Польща пощастила, для Польщі були українці. От ми, наші заробітчани, ті мільйони людей, які поїхали після того, як безвіз стався, врятували насправді економіку Польщі. Ми стримували там інфляційні процеси, наші люди там стримували інфляційні процеси і прискорювали їм зростання ВВП. А хто може бути Україною, Польщею? Білорусь? Навряд чи їх не так багато. Казахстан. Казахстан. Грузія. А навіщо це Казахстан? Грузія також. Азербайджан. Азербайджані все набагато краще, ніж у нас. Дивись, ще раз, ми ж сподіваємося, що у нас буде після війни. Ні, дивись, навіть в Азербайджані є нафта, і в них все добре. Розквіт і все таке. Ні, я жартую, насправді. Дивись, не знаю. Але я впевнений, що міграція, якщо ми стаємо, що там має стратегічно відбутися в Україні, декілька речей, які значно нам покращать економіку. А це вступ в НАТО з точки зору безпеки, тобто всі розуміють, що ось безпека забезпечена. Б, це вступ в Євросоюз, ми тоді стаємо частиною ринку, і це прям значно і внутрішню нашу ситуацію, і зовнішню вирішить. Це українці мають більше вивчати англійську і адаптуватися. Це мені здається, це частина теж недопрацьована. Далі, це залученість жінок у ринок праці. У нас, слава Богу, не найгірша проблема з цим, але все одно ми неефективно втрачаємо частину робочих рук, які сидять вдома. Добре, це все робиться трудовим законодавством? Дивись, це не робиться трудовим законодавством. Це про жінок хоча б історія з більшим залученням жінок. Зачекай, у нас, слава Богу, щонайменше я поки що не знаю жодної дискримінаційної там норми. А якщо вона є, то прошу про це повідомити, щоб ми одразу її прибрали. Але тим не менше, це про традиції, це як і ти не можеш в трудовому кодексі прописати всім знати англійську. Але умовно ти можеш до цього залучати, надавати якісь можливості, курси, таке інше. Те ж саме, і останнє, це дати можливість до міграції. Найкраща країна, яка там умовно розвивається за рахунок міграції, сюрприз, це Сполучені Штати Америки. Чому? А інше непоганий приклад, до речі, він трішки інший, це ті ж самі Дубай або Сінгапур. Чому? Тому що вони створюють систему, в якої ти умовно, з Індії приїжджаєш, і ти дуже швидко можеш адаптуватися в цю систему. От я про це і кажу, що насправді я до чого це ж вів, що ми у будь-якому разі отримуємо міграцію. Вона може бути неконтрольована і призводить до, в тому числі, соціальних проблем. А може бути продумана і вибудована така система, яка дозволяє Україні висмикувати найкращих людей з тих країн і з тих професій, які нам потрібні. І саме тому мене непокоїть, коли публічно можновладці про це не кажуть. Тому що наше суспільство може і толерантне, але не настільки. І суспільство треба готувати, що там через 5-10 років у нас може бути мільйон індусів, бангладешців, пакистанців і так далі. Люди можуть до цього бути не готові. І плюс організаційно готувати країну для того, щоб була вибудована бюрократична машина, яка б цих людей затягувала себе і допомагала адаптуватися.
Дивись, напевно, гарна новина, ну, відносно гарна новина в тому, що у нас зараз поки що такої проблеми зараз не стоїть. Да, зараз треба зробити так, щоб умовному бангладешцю було цікавіше приїхати в Україну, ніж в Естонію. І от я ж автор закону про електронне резидентство. Ми зробили, от ми його прийняли разом з Мінцифрою, зараз 1 квітня запускаємо. Це можливість тобі працювати віддалено, як умовно український ФОП, ну, айтішник, да, або ну, будь-які там надання послуг. От я дуже чекаю моменту після 1 квітня, хочу подивитися, тому що є заявки з різних країн, що мотивує цих, це не там неробоча, да, сила, це висока, ну, це люди, які вміють там кодувати, писати, там щось робити в графічних редакторах, відповідно, ну, вони можуть заробляти гроші, і начебто, мені здається, нам такі потрібні для там підтримки нашої IT-хайпа всього в Україні. От мені дуже цікаво, чому вони будуть обирати Україну. От подивитися їх з ними, потім провести інтерв'ю. Якщо ми оці паттерни зрозуміємо, нам їх треба буде розвивати. А потім вже... Потім, я думаю, що, ну, якщо там буде ця проблема в трудовому законодавстві, то, ну, там, навряд чи наше скликання, а вже наступне там скликання, які там будуть 10-11, не цю проблему вирішить. Тому я не робив тут трагедію, ми ще не на тому етапі, де треба тут і зараз вирішувати, давай говорити відверто. У нас є багато іноземців, які працюють, так чи інакше, зараз не найгірші умови в світі, які ми надаємо з точки зору трудового законодавства, і, ну, ми беремо тим, що у нас достатньо дешевий рівень життя, на жаль, да, але для них, ну, звичайно, 3 тисячі доларів, які ти отримуєш в Україні, і у твої витрати, це не порівняно з тим, що ти отримуєш 3 тисячі доларів в умовному Лондоні, і все це витратиш банально на комуналку і на оренду житла. Да, звісно, що це не проблема, яка зараз є актуальною, але просто ми завжди не готуємося до проблем. І це наша велика проблема, що ми не готуємося до проблем, пробачте, за каламбур. Да, коли ви закриваєте очі, кажете, ой, я маленька дитина, я цього не бачу. Ой, ні-ні, війни не буде. Да. Ой, ні-ні, там нічого. Ой, а чому ви нас лякаєте тим, що світло відключить? Ми не хочемо, щоб світло відключало. Хочемо, ми не хочемо, деякі речі трапляються. І можна прогнозувати проблеми наперед, і тоді їх ефект буде менший насправді. Як той самий план Маршала, да, по відбудові. Це не проблема, це перевага, але до нього ж треба готуватися зараз. І от ми тут з тобою минулого, щоб коли в день Х, коли війна закінчилася, гроші пішли, все було готово. Ми минулого разу тут з тобою зустрічалися після Лугана, здається, де такі обговорення були. Чи є там якийсь прогрес по цьому плану Маршала? І чи є прогрес по розумінні, як ці гроші будуть видаватися, хто буде їх контролювати, на які проекти воно буде йти? Я б не сказав, що там є прогрес, відверто говорячи. Дві проблеми, які я бачу, ну, відверто. Перше, це проблема, яка на стороні наших міжнародних партнерів. Так чи інакше, у них є перетягування канату, умовно, хто головний. І там, ну, три гравця, які є. Це перше, це Європейська комісія, ну, яка, відверто говорячи, буде мати Україну частиною Європи, їм бажано, це Європи, Європейського Союзу, їм бажано там приймати тут участь. Друге, це інституції, там Світовий банк, EBRD, да, які теж говорять про те, що ми вміємо це робити, адмініструвати. І третє, це так чи інакше Сполучені Штати, які зараз допомагають, вкладаються в нашу перемогу, і, ну, і, звичайно, б хотіли б, напевно, щоб цей процес і далі там продовжився в рамках G7 чи щось таке, як план Маршал. Тобто, от умовно, там єдиного бачення з боку міжнародних партнерів немає. І Лугана, а потім Берлін, особливо Берлін, це, ну, відверто говорячи, показав. А що стосується проблеми України, у нас теж немає єдиної пропозиції, яку ми всі комунікуємо. От дивись, я спілкувався з декількома послами, і вони відверто там задають питання. От одна частина провладної команди приходить і говорить, от буде фонд, там комісія по ліквідації, щось наслідків, щось таке, відбудови. В той же день дзвонять, запрошують на зустріч по у цьому fast recovery, який взагалі не зрозуміло, що це таке і до чого там деякі великі будівельники. І третє, ваш президент і частина урядової команди говорять, що кожна країна візьміть собі регіон і відбудовуйте от як окремий регіон.
три комунікації, це щонайменш, да, от, які одночасно йдуть. Вона так не взлетить. І тут, відверто говорячи, треба нам знайти один варіант. Вже, чесно говорячи, навіть неважливо, який з них з трьох, просто щоб він був і штовхати його як модель. Ну і тут або наші міжнародні партнери вийдуть з тим самим. Чи є там умовно вірогідність, що це відбудеться? Так, я впевнений. Я ставлю на те, що так чи інакше ми вже наступному році будемо мати більш розуміння, яким чином це піде. Ставлю, моя ставка, що це буде Європейська комісія. Ну, так воно... В тому, що в рамках євроінтеграції можна прив'язати виглядає, до виконання умов. Да, всі ці фантазії про те, що хтось там зможе освоювати цей бюджет без там закупівель, прозоро і таке інше. Ні, це буде нереально, будуть контролювати. Ну, їм це достатньо зрозуміло. Комунікація. Єдине, що теж відверта ситуація, ну, ми зараз приходимо просити гроші на відбудову, а нам наш міжнародний партнер говорить, друзі, у вас дірка в бюджеті 38 мільярдів. Давайте ми, ну, щоб ви зараз отримали ці гроші, давайте ми про це поговоримо, а вже про те, як ми будемо будувати космічні кораблі і бороздити простори світової економіки, ми поговоримо от коли вже, ну, питання з нагальними потребами, з генераторами, з трансформаторами, з 38 мільярдів зимовою формою будуть вирішені. І відверто говорячи, десь вони праві. Ну, з одного боку, вони праві, безумовно, з іншого, просто не хочеться потім витрачати час. Бо насправді війна закінчується, відкривається вікно можливостей. Це вікно можливостей для швидкого старту. Це вікно можливостей, поки до України є величезний інтерес, в тому числі з боку бізнесу. Бізнесу, який буде йти поряд. От мене дуже порадувала новина минулого тижня, коли цей австралійський мільярдер сказав, що от 500 мільйонів доларів я даю фонд, скоріш за все той фонд, яким буде керувати BlackRock. Угу. Да, і вони хочуть назбирати там 25 мільярдів доларів. Я був дуже здивований. Але якщо це станеться, якщо під ім'я BlackRock дійсно наповниться грошима людей, які думають, зараз після війни Україна має вистрілити, я хочу на цьому заробити. А жадібність – це найкращий партнер, який може у вас бути взагалі в житті, якщо ви говорите з іншими людьми. От використовуючи жадібність цих людей, ви на неї завжди можете покладатися. Тобто, але ж вони, цей фонд запуститься тільки, якщо запуститься план Маршалла офіційний. Бо це гарантія, що ви робите реформи, і гарантія, що ви йдете поряд з чимось дуже великим, що точно буде стимулювати розвиток України. А йде такий план Маршалла на 100 мільярдів, умовно, да? Поряд біжить BlackRock, у нас 25 мільярдів, щоб заробити. І навколо виникне дуже-дуже багато маленьких інвесторів, які будуть, знаєш, я пливе акула, а поряд з нею маленькі рибки, які там хочуть щось вгамувати. І це нормально, так завжди працює. Так було після єдиної чесної приватизації в історії України Криворіжсталь. Да, досі ми не змогли повторити, от не змогли. Да? А пройшло вже майже 20 років, до речі. І жодного разу не повторили, намагалися оце з більшовиком, щось не те вийшло. З більшовиком. Да, з більшовиком, ну, що в, ну, у одних пішло не так, що в інших. Да, ну, більшовики нормальні. Дивись, повертаючись до твого питання, маленька деталь. Я співголова групи дружби з Австралією, якраз сьогодні по цьому переписувався. Хочемо зробити теж у них випуск українських облігацій. Це непогана новина. Ми от були теж і по Японії відпрацьовував. Ми були на у них, коли в делегації, у них федерація їх або бізнес-асоціація, вони фактично це Мінекономіки. От вони круче, ніж Мінекономіки, у них там така складна система. І те, що от включало їх в розмову, да, коли ти з офіційної частини переходиш в практичну. Коли ти говориш, дивіться, ви зараз будете головувати на G7. Для відбудови України, так чи інакше, мінімум потрібно там 300, а то й більше мільярдів доларів. Це інфраструктурні проекти. І нам здається, що японському бізнесу було б як одним із найкращих інфраструктурних проєктів, там мости, шінкансен, це ж все, от вони там красавчики. Було б дуже цікаво приймати участь от в такій відбудові. І я так розумію, що вони собі в голові рахують, ага, 300 мільярдів, державні закупівлі, гарантовані міжнародні гроші,
чому б не приймати участь? І для нас це от прям дуже-дуже добре. Тому, да, треба готуватися. Ще раз, треба готувати інвестпроекти. Треба готувати меню, в яке вони можуть зайти. Тому що у нас це, ну, велика біда, у нас мало інвестпроєкт. Треба готувати то, що ми можемо, все, що стосується законодавства. От я вважаю, що, ну, от у мене, знаєш, там іде зі дзвон Світовим банком, починається тривога, вони говорять, ні-ні, вам, напевно, треба піти в сховище. Я говорю, ні, ніфіга, ми закінчуємо зустріч. Тому що, говорю, моя задача, щоб коли війна закінчиться, наша перемога, щоб у нас все було готово для того, щоб ми залучали інвестиції. І це правда. Ну, тобто, нам треба йти далі, думати, там, займатися оцими інвестиційними законами. Сподіваюся, що ми в цьому році вже зробимо декілька важливих кроків. Інвестрахунки, якими ми займаємося. Крипту легалізовувати в адекватному обсязі, давати нові правила по трудовому законодавству, по податкам адміністрування щось налагодити нормально, по підключенням до електромереж. Тобто, от все це треба зробити зараз, для того, щоб в день X, коли вся країна буде святкувати нашу перемогу, ми одразу могли залучити і японців, австралійців, і канадійців, і європейців всіх інших, і американців, і весь світ інвестувати в Україну. І наша, і пробач, і останній, ну, там, аргумент, який класно працює, от він включає, знову ж таки, ти говориш, дивіться, ми зараз трішки дистрест актив, і ви можете інвестувати дешево, а через 5 років ви інвестували в країну Європейського Союзу переможця, і ваш актив виросте не на 10%, а в декількох ікс разів. Ну так, да, ну, але поки триває війна, все ж таки мало хто буде інвестувати, але в той час ікс, да. І тут виходить, що я розумію, ти це розумієш, а політичної волі немає. Ну, я б не сказав, що політичної волі немає. Чи є політична воля? Ні, ну, мені здається, що є. Тобто це просто нормальний український хаос. Такий творчий український хаос. Дивись, мені, ну, там, знову ж таки, я ж по опозиційній політиці можу там критикувати, розповідати, що ні, ніхто цим не займається, це неправда. Я бачу це розуміння у Юлії Свіраденко, у Мінекономіки, от, ну, вони справді там намагаються це зробити. Я бачу це розуміння у Марченка, я бачу бажання от максимально якісь повиставляти цікаві об'єкти зараз на приватизацію Рустема Омєрова, голови фонду держмайна. От, багато депутатів, які, от, ну, умовно, я сьогодні зранку зустрічався з головою партії «Слуги народу» Еленою Шуляк. От у неї гарні ідеї, там, як от, по банківському сектору, як запустити всі ці історії. Ну, тобто, є. Ну, тобто, люди про це говорять. Звичайно, хотілося б краще, швидше, веселіше, але, ну, слава Богу, ну, багато є людей, які задумуються про те, що ми зараз втрачаємо час і треба якраз робити все, щоб потім, ну, не було за це образне, ну, не дуже приємно, що ми його втратили. Да, тому що цей час і та перемога, яка буде, і той час після перемоги, він здувається зараз кров'ю Збройних сил України, саме тому, що вони там, можна тут будувати такі плани, і можна готуватися до цієї перемоги і до економічного успіху після. І тому ми будемо завершувати, а я вже в кінці, а не на початку, нагадаю вам, що якщо ви нас чули, якщо ви нас чуєте, ви є супротив. Що б ви зараз не робили, де б ви зараз не були. Всім до п'ятниці. Па-па. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.